Доброго здоровечка всім. Радий вас бачити. Вже зараз підготовлюю площадочку для того, щоб ми гарно розпочали наш сезон. Все-таки я вирішив провести ще одну трансляцію позапланово, оскільки отримую від вас багато запитань. І насправді багато запитань також отримую дуже цікавих від клієнтів мого клубу, як від іспанців, так і від українців. І сьогодні ми будемо це все розглядати. Але для початку розгляну 5 запитань, які я отримав сьогодні, які для мене, на мій погляд, дуже важливі. Їх має знати кожен. Їх має знати кожен, а саме відповіді, знаєте, це як Отче наш. Я от зараз перед собою уявляю вас. Перед собою уявляю вас, і я хочу, щоб ви зрозуміли. От до мене приходять люди на консультацію приватну, так? Вони приходять, сідають переді мною, ми з ними проводимо певні заміри, об'єми, дивимося, я запитую їх проблеми, які в них є, по здоров'ю, ситуації, та наскільки організм розхитаний. І в той момент я розумію, які кроки, які виходи є для цієї людини. І зараз я хочу так зробити, щоб от ми з тобою, друже, зараз тут знаходимось на прямій трансляції, і я хочу з тобою йти в синергії. Я хочу, щоб ти ловив цю інформацію і адаптовував її в життя. Тому що ми можемо говорити роками про цю і іншу тему, а результату може не бути. Тому, будь ласка, якщо ти готовий, готова зараз діяти, нам потрібно перемикати. Нам потрібно перемикати наше відношення. І всі запитання, які виникають, не соромимося, задаємо. Уявіть собі, що це приватна консультація, саме ваша. Ваша приватна консультація, і ми зараз маємо розглядати всі теми, важливі теми для вас. Добре? Я сьогодні зробив розсилку якраз по Фейсбуку, тому що насправді ці теми, вони дуже важливі. І ті учасники, які приєднуються там, привіт YouTube, привіт Фейсбук, привіт Instagram, ми зараз з вами їх будемо розбирати. Настільки колосальна проблемна тема, що її варто розбирати завжди. В першу чергу, я почну з того, що хочу вас трішки надихнути, так? Скільки разів я чув від людей, що вони зневірені в собі. Така зневіра – це енергія на мінусі. Тобто люди зневірою автоматично не зможуть досягнути свого результату. Люди, які не вірять в те, що вони досягнуть якогось результату, вони автоматично просядуть. Вони не будуть відслідковувати свій прогрес, вони не будуть задоволені тим, що відбувається в їхньому житті. Найменший момент їхньої перемоги не буде винагороджуватись їхнім мозком. Що я маю на увазі? Тому що наш мозок, він побудований на гормонах. Уявіть собі, що у нас от дофамін, ендорфіни, вони йдуть як імпульси нам. Вони як приходять до нас, так? Вони дають нам насолоду, задоволення. Але коли ми блокуємо наше відчуття маленького прогресу, тобто деколи люди кажуть, я хочу скинути 3 кілограми за тиждень, я хочу скинути 5, тоді я буду щасливий. Для людини, яка, наприклад, в діапазоні 15% жиру, зробити мінус 3 кілограми при умові того, що в неї немає водянки, це те саме, що мені, не знаючи, як заробити мільйон доларів, заробити його за день, за тиждень. Тобто, зрозумійте рівень неадекватності. Завжди ми маємо йти крок за кроком, маленькі кроки цінувати. Деякі учасники клубу мені кажуть, Ростику, я схудла на 1 кілограм, це для мене таке задоволення, такий кайф. І ці люди вже, от прийшов там 3-4 місяць, 9 кілограм, 15 кілограм мінус. І вони отримують це задоволення від того, що вони худнуть. Це наша з вами ціль. Тому що фальшивити самим перед собою – це робити собі боляче. Ми маємо себе винагороджувати всіма гормонами. Ви скажете, як ще це зробити? Так? Я поки що відхилюся трішки від запитань. Як ще себе задовільнити? Як ще собі принести задоволення від певних речей? Зробіть тренування
яке дасть вам стрес. Не той психологічний стрес, який давить кортизол нам в голову, та? Коли ми постійно щось продумуємо, а чи ми зробили правильно, а чи ця людина нам усміхнулась так чи не так, а чи ми так зробили от в цій ситуації правильно, чи ми вчинили неправильно. Ні, це не цей лайновий стрес. У нас має бути стрес позитивний. Та це буде наднирниковий стрес. Напевно, ви не знали, що наднирники – це є навіть спеціально виділений тип жиру для таких людей, наднирниковий, так? Але сам прикол в тому, що наднирники виділяють адреналін, норадреналін. І нам потрібен цей стрес в імпульсі. Тобто ми маємо пережити цей стрес, і щоб його активізувати, я, наприклад, учасникам даю певні фази тренувань. Оце, наприклад, ви берете тренування в ексцентричній фазі, в статиці, коли ви робите максимально вимкнення інерції і починаєте працювати до печіння, до лактатного закислення. Тоді ваш організм буде просувати стрес. І цей стрес буде позитивний. Після такого тренування, наприклад, багато людей кажуть, я кайфую. Після харчування є учасники, яким я завжди наголошую, поважайте себе їжею, робіть їжу красиву. Тому що вони їдять в мене, ну, в середньому там, кіло 300, кіло 500 їжі. Уявіть собі, який я ненормальний дієтолог, якого худнуть люди, які не можуть цього з'їдати. І я ще це все рахую в кілограмах. Деякі, наприклад, зараз дивиться цю трансляцію мій хейтер або, можливо, мій конкурент і скаже, що ти говориш? Калорії – це золоте, калорії – це святе, калоріям треба поклонятися. Я скажу так, у вас є своя точка зору, у мене є своя точка зору. Якщо я поважаю людей, з якими я співпрацюю, якщо я поважаю їхні тіла, якщо я хочу, щоб вони досягнули результати і підтримували його, я буду дивитися на те, щоб до них достукалось 40 нутрієнтів, які вони мають отримати щодня. Багато з яких не засвоюється, в нас немає складу для них. Це називається повага до тіла. Це називається повага до того, з ким ми працюємо. Звісно, я можу людям прописувати проносне, можу давати їм таблеточки для схуднення, які йдуть на нейромедіаторних таких, можливо, ви чули про ГАМК, гамоамінамасляна кислота, які заспокоюють, ось, які йдуть скорочення проносні. Тобто, їх виносить, вони скидають 5-6 кілограм, марафон пройшли, класно, супер. А потім шукай людину в полі. Стрес, депресія, волосся випадає, нігті не ростуть. І це мінімальні проблеми, які вилазять. Я вже мовчу про постійну печію, вбитий кишківник і тому подібне. Це неповага до тіла людей. Я собі не можу дозволити, щоб людина після того, як вийшла від мене, починала ось, як то кажуть, йти на відхилення. Я хочу, щоб вона вийшла з новою енергією. Тому зараз я хочу, щоб ви зрозуміли, кожен момент, який ви робите, отримайте задоволення. Такими є створіння. Ми повинні отримувати задоволення від кожного кроку, який ми робимо. От банально, ми маємо мати винагороду нашого мозку. Наш мозок – наша винагорода. Та? І щоб ми це робили, ми маємо знати, як це стимулювати. Тренуванням, харчуванням, спілкуванням. Чому так багато залежних людей від перегляду якихось новинок, дофамінова залежність називається? Тому що ми хочемо щось нове, нові синапси будувати, де винагорода, дофамін, краще спимо. Але це все в поєднанні може принести максимальний колосальний результат. Тому я хочу, щоб ви це знали. Добре? Якщо ви готові, я буду розпочинати відповідати на запитання. YouTube, Instagram, Facebook. Я радий вас всіх бачити. Знайомі лиця тут. Якщо ви маєте якісь запитання в процесі, будь ласка, задавайте. Тому що уявіть собі, що ви зараз зі мною на консультації. Ми зараз на приватній консультації, один на один з вами. Запитання є, ви його говорите. Так, не розумію кислотність. Як вона функціонує, Ростиславе? Кислотність, я про неї дуже багато говорю, насправді, можливо, я десь не зачіпаю тонкощі, так? Я навіть для вас от виписав саме норми показників. Тепер дивіться, що таке кислотність, що таке лужне середовище? В нашому організмі, дехто каже, є от, знаєте, люди, які кажуть, та ти закислив свій організм, тобі треба соду. Сода, вона лужна. Відповідно, нам треба її пити, щоб розлужити наш організм. Добре, супер. Дехто говорить, нам потрібно долучати лимонний сік, щоб піднімати кислотність. Хоча лимонний сік, він навпаки робить лужним, та, шлунок. Тобто є замкнуті цикли, в яких багато людей рекомендують нам якусь одну методику і хочуть, щоб ми з вами отримали результат, який буде довгостроковий. Ви думаєте, наш організм настільки неадекватний, недобре зроблений, що він буде піддаватися на якийсь один елемент і показувати класний прогрес в подальшому?
Ні, зовсім це не працює. Він може дати короткостроковий ефект якогось полегшення, але в довгій перспективі це не буде працювати. Давайте я вам поясню. У нас є шлунок, в якому є своє середовище, свій pH. У нас є додатково, що? Слина, вона має свій pH. Кров має свій pH. Сича має свій pH, кал має свій pH. До чого це все веде? До того, що цей pH, він відрізняється. Наприклад, сичі коливаються, залежно від того, наскільки ми закислюємо, розслабляємо. Ну, тобто, в крові є стабільний показник. Щоб ви розуміли, 7,5 pH крові, він є стабільний. Всі інші показники можуть коливатися. Почистили зуби зубною пастою, в роті слина поміняла свій pH. З'їли велику кількість жареного консервогену якогось, ви поміняли pH шлунку. Стабільно це робите, знижуйте pH шлунку. Тобто, точніше, збільшуйте pH шлунку, знижуйте кислотність, відповідно, потім у вас дуже часто печія. На тому фоні будується гастрит або хелітобактері. Тобто, всі вам поплескали, все круто. Але ніхто не говорить, багато хто думає, печія – це за висока кислотність. Ні, це навпаки. Це вбитий шлунок, який не має достатньої кількості продукування соляної кислоти, яка має свій pH. Свій pH, це я говорив вже, 1,5. Ну, максимум 2. 1,5 повинен бути стабільно у вас. Тобто, якщо ви відчуваєте печію, ваш шлунок зломаний. Переважно в людей, які мають печію після їжі, в них ще сильний метеоризм. Що таке метеоризм? Це коли ви газуєте по повні. Тобто, ви сідаєте за застілля, от ви починаєте їсти велику кількість їжі, і почалося газоутворення. Так вони тривають 2 дні. В багатьох людей навіть виникають больові відчуття. Тобто, це все в процесі наганяє проблеми з кишківником, з виділенням жовчі. Виділення жовчі, коли в проблемі, тому що з жовчі виходить багато токсинів. Іде проблематичне виділення токсинів. Тобто, печінка починає йти на навантаження. Іде своєрідний не цироз, звісно, та, але запальний процес у печінці. Тобто, до цирозу ще далеко. Розумієте? Нам з вами потрібно трішки вмикати імпульс і дивитися, що кислотність шлунку, кислотність слюни, кислотність крові, кислотність кишківника, ну, наприклад, калу самого, та, і сичі, вони відрізняються. Один з самих стабільних показників – це кров. І в будь-якому випадку організм буде робити все необхідне, щоб вирівняти pH вашої крові. 7,5 і все. Наприклад, pH саме чистої води, щоб ви розуміли, так? От, чиста-чиста вода. Від температури, до речі, pH змінюється, щоб ви розуміли. pH води, коли вам кажуть, пийте дистилят, або там пийте воду чисту, або пийте воду без калію, без магнію, без добавок. Ну, дистилят, щоб ви розуміли, це вже повністю без різних домішок, це чиста вода. Хоча це все під питанням. Тому що ця вода якби для нас сама корисна, так? Бо там відповідний pH. Але ніхто вам не скаже, що від того, що змінюється температура води, чим холодніша вона, наприклад, або чим гарячіша, тим змінюється її pH. Ну, наприклад, 0 градусів, 7,48, так? До нашої крові схоже. Тобто, виходить, треба облизувати лід, щоб ми максимально потрапляли по їхніх рекомендаціях. Добре, нагріємо до 100 градусів, pH виходить падає до кислого 6,13. В кислу сторону падає. І що нам тоді робити? Не пити каву-чай? Тобто ж виходить кисле середовище. Як ми будемо пити каву-чай? Плюс ще ми долучимо каву, це кисла, чай, кисла, і водичка, що в нас виходить, кип'яточок, це буде кисла. Відповідно, ми вже перешкоджаємо, правильно? Тому цю неадекватність треба стирати. Наприклад, pH слюни 6,8, 7,4. Знову ж таки, кисла лужна. Залежно від того, почистите ви зуби, будете використовувати ополіскувач, не будете використовувати ополіскувач. І це в вашому організмі йде в буфері. Тобто, тут ви можете впливати вашим харчуванням на шлунок, на ротову порожнину. Але це є буфери. Вони якби буферують, в крові має бути все рівно стабільно 7,5. Якщо в крові буде змінений pH, ви вилітаєте. Автоматично вилітаєте з здорового стану життя. Тобто, нас не буде на цій планеті. Тому наші нирки добре це розуміють і допомагають робити фільтрацію.
Тому перевірити, наприклад, сечу. От якщо ви перевірите сечу в різних станах, наприклад, стан норми сечі, так? PH – це 5-6. 5-6 – це PH сечі, який є нормальний для того, щоб ми функціонували. Якщо йде закислений PH або залужний PH, значить вже починаються проблеми. Значить, з нирками є якісь відхилення, які нам потрібно, ну, хоча б як мінімум поважати і дивитися, в чому проблема. Добре, давайте подивимось так. Кал має 6-8. Щоб ви зрозуміли. І знову ж таки, люди кажуть, ну давайте будемо пити соду для того, щоб знижувати кислотність, тому що кислотність нас вбиває. В шлунку кислотність навпаки допомагає кишківнику жити. Справді, в кишківнику кисле середовище при дефіциті жовчі формує велику кількість проблем, тому що мікробіом починає мігрувати з товстої кишки в тонку. І коли починає там, як то кажуть собі, жити, робити поселення, у вас починається газоутворення, тому що розпад тих, от, наприклад, елементів, які споживаєте, цих вітамінів, мінералів, клітковини, він починається трішки раніше, то в тій кишці, а раніше в тонкій. І там починається сильний метеоризм. Такі люди страждають. В них постійні вздуття, їм дискомфортно. Вони тільки сідають за стіл, бачать їжу, в них вже роздуває, вони вже хочуть піти в туалет. Зрозумійте правильно, ви, напевно, якщо цього ні разу не відчували, то ті люди, хто буде дивитися цю трансляцію і це відчували, вони добре знають, як дискомфортно сидіти за столом, коли в тебе вздутий живіт, і спілкуватися усміхнено з людьми. Це така фальшивість, це відчувається. Тому всі ми хочемо бути максимально енергійні, максимально позитивні, дарувати людям радість, дарувати об'ємний такий позитив. Але щоб ми його могли дарувати, нам потрібно себе на 100% почувати. Так що ж робити, Ростику? От мені задають питання про кислотність. Та? Я сподіваюся, зараз я трішки розкрию ту тему більш глобально. Тому що насправді кислотність, вона дуже сильно впливає, показує невелике відхилення нирок, кишківника. Але для мене основний показник, коли до мене приходять люди на консультацію, я з ними сідаю пліч-опліч, от кажу лице в лице, є печія. Коли виникає? В яких моментах? От уявіть собі, що я вас запитую. У вас є печія? Ви кажете так. В яких моментах піднімається печія? Коли я нагинаюся? Ну це вже критична така, критична печія, тому що це вже проблеми з замкненням сфінктера, тобто який вас стравохід розділяє з шлунком. Це вже проблема. Якщо ви мені говорите, Ростислав, я коли їм білок або смажену їжу, або наїдаюсь великою кількістю їжі, я відчуваю печію. Це мені говорить, що pH завищений. Виходить, у вас лужний сік. Лужний – це, як вам пояснити, це, наприклад, коли є от 1,5 pH, він може розтопити метал. Тобто бритву, якщо ви з'їсте, ну, я не рекомендую цього робити, я не пробував, до речі. Ось, якщо попробуєте, напишіть, як нам. Ось, якщо з'їсте бритву, вона буде розтоплена. Але якщо тільки збільшити pH більше 2, все, забудьте, тобто, про нормальне функціонування шлунку, про нормальне засвоєння білка. Тому що в нас є фермент пепсину у шлунку, та, він працює з білками. В принципі, в шлунку там у вас більшості йде розбивання. Ви, напевно, не знали, але шлунок, він ще добрий боксер. Він починає буксувати і починає зачищати нашу з вами їжу, перетравляти її вже, розбивати. От. І там є пепсин, він працює з білками. І щоб була нормальна робота пепсину, щоб нормально розщеплялись білки до амінокислот, нам потрібно, що зробити? Правильно, мати низький pH. І коли ви починаєте слухати людей, яким кажуть, пий соду, бо в тебе закислений кал, уявіть собі, наскільки це неадекватно. Закислений кал, але в шлунку свій pH, і вам говорять пити соду, щоб цей кал вирівняти, але ж ви тільки зменшите, вплинете на шлунок, тобто цим содовим розчином. Ви ще більше пошкодите собі, у вас ще більше буде проявлятися печія в подальшому. Ви ще більше будете перешкоджати засвоєнню білків в вашому організмі. Отут йде неадекватність. Тут нам потрібно зрозуміти, що є різні пункти в нашому організмі і різні локації мають своє. Тобто, це, знаєте, мені дуже подобається от в Іспанії, наприклад, та, або у нас навіть в Україні. В Україні у нас більше піддаються всі загальному закону з Києва. В Іспанії є локації, тобто є, наприклад, автономна республіка, тобто в кожному, там, наприклад, автономній республіці є своя влада, і вона приймає певні рішення. Наприклад, під час карантину в одному
позакривали повністю всі дитячі площадки, а в другій території буквально проїжджаєш 70 кілометрів, все відкрито, все працює, ресторани працюють. Тобто вони не прийняли рішення не закривати. Ось десь так само у нас розділені органи. І говорити, що вся Іспанія є закрита на карантин, наприклад, неадекватно. Тому що є локації, де все реально працює, все відкрито. Так само у нас шлунок, кислотність в шлунку, кислотність в кишківнику, кислотність слюни і сечі, калу – це все зовсім різні показники. Нам потрібно це поважати і робити максимально можливим, щоб кислотність шлунку підтримувалась 1,5. Тому що є, наприклад, звіт лікарів Америки, Австралії. Вони говорять чітко. Я дуже зараз часто дивлюся іспанських медиків, які приїжджають з великими семінарами, тому що, слава Богу, Бог дав мені можливість, я знаю іспанську мову, я працюю з іспанськими клієнтами. Для мене відкрився світ, ну, на декілька мільярдів людей більше, тобто я можу їх розуміти, спілкуватися з ними. І зараз завдяки цьому я відкриваю і поглинаю ще більшу кількість інформації. І хочу поділитись з вами, що є люди, які насправді отримують от 100%. Та? Якщо брати от 100% людей, то 70% людей отримують завищений pH, тобто в них лужний шлунок. І з того починається більше їхніх проблем. Пізніше я буду мати запитання про глюкозу, як вона взагалі впливає на нашу шкіру, на наше самопочуття, як печінка відображає себе. Тобто, коли до мене приходять люди, і я бачу, коли вони мені брешуть, я, до речі, бачу прихунів, коли мені приходять, і в лице люди, ну, вони заплатили гроші, вони все зробили можливе, щоб відкритися і допомогти собі, та? Але я бачу, що людина мені бреше. Вона заплатила, наприклад, за консультацію, там, 50 євро поставила, так, заплатила, все, фактура, все виписано. Але я бачу, що вона прибріхує, бо її лице, її тіло говорить зовсім інше. Тому 70% людей мають pH 2-2,5 шлунку. Це вже перша проблема. Чому? Ще раз розкажу зараз, щоб ви знали. Запам'ятайте, це дуже важливо. Коли в вашому шлунку pH 2,5, ваша часта печія, у вас є можливість розвитку хелітобактерій. Хелітобактерії – це зараза така, що просто вона собі живе в шлунку, та? Як тільки ви будете впливати на pH вашого шлунку, тобто ви захочете схуднути, не дай Бог, ви перейдете на салати. Не дай Бог, ви перейдете на якусь корисну їжу. Вона вас задавить. Тому що клітковина буде розбавляти трішки сік, кислотність буде, відповідно, падати, pH буде завищуватись, і вона буде процвітати, вона буде робити дирки в вашому шлунку. Я вже не говорю про людей з гастритом, з подразненням саме шлунку. Ось, ендотелій. Розумієте, про що ми говоримо? Тобто, виходить, що в нашому організмі є локації, де ми можемо зашкодити, не даючи достатньої кислотності. Тобто, якщо не буде кисле середовище в шлунку, там буде процвітати гелітобактерії, буде печія, буде гастрит, а потім може бути язва. Дай Бог, щоб такого не було ні в кого, але таке може бути. В подальшому, це ще не кінець, коли ви з'їли їжу, комок їжі, який перетравлюється, який б'ється шлунком, тобто шлунок – це м'яз, він починає гасити зі всіх сторін, він робить свою справу на 100%, комок починає падати, просідати в 12-палу кишку, і там починається саме цікаве. До речі, я зараз розкажу про шунтирування шлунку, тобто є велика кількість операцій, в Україні, бачу, зараз популярність набирають. Це треба зрозуміти неадекватність цього. Щоб ви на таке не повелись, будь ласка, зробіть рішення більш адекватне. Ось, значить, коли вона падає, цей комок, коли він не є достатньо кислий, в нас є такий гормон холецистеонін. Цей гормон, він керує виділенням з жовчного міхура жовчу. Нічого страшного, якщо у вас немає жовчного міхура, у вас все рівно жовч виділяється, так? Просто, коли у вас є концентрат жовчі, це краще. Розумієте, коли у вас є багато фейрі, щоб помити жирну посуду, так? А коли у вас є трішки фейрі, щоб помити, тобто різниці відчутна, так? Коли вона просто стікає, а коли накопичується, і може дати сильний, як то кажуть, сплеск. Ось, тоді виділяється холецистеонін, чим більша кислотність, тим більше виділяється. І тоді в тому моменті більше жовчі, вона, як то кажуть, починає розщепляти жири, щоб ви розуміли, що робить жовч. Вона як фейрі, вона розщепляє жири. В подальшому з підшлункової залози виділяється ліпаза. І все. І далі вона починає розбивати на потрібне засвоєння потрібних вітамінів жиророзчинних А, Д, Е, К, Д. Тобто, уявіть собі, що далі вже весь процес дезасвоєння.
Але як тільки шлунку все збито, весь процес перехрещується, ламається, все не працює. І ви починаєте відчувати, що їжа не перетравлюється, жири не засвоюються, шкіра починає сохнути, в'ялість, апатія, немає енергії, виснаження печінки, піднімається цукор, преддіабет, пам! Веселка. Ось ми проговорили про те, чи варто пити соду чи ні. І що ви тепер мені скажете, мої любі? Варто пити соду чи не варто пити соду? Тут є момент неадекватності, будь ласка, витріть його з голови, такого нам не потрібно. В ніякому разі не експериментуйте з вашим організмом. Ви можете лише долучати певні індикатори, тобто якщо відчуваєте, що справді піднімається печія, збільшіть кислотність, та? Зменшіть навантаження чистої клітковини, почніть готувати овочі, якщо ви починаєте худнути. Зробіть все можливе, щоб крестоцвітні овочі, це, наприклад, капуста, брокколі, кейл, щоб вони в вашому столі були зготовлені. Якщо ви відчуваєте, що, наприклад, вас поболюють нирки, можливо, у вас є якісь відкладення камінців, можливо, це оксалати, в більшості випадків це або кальцієві камені, так, або оксалатні. Ось, зробіть можливе все, щоб зняти навантаження кальцію. Чим більше, наприклад, молока, м'яса ви їсте, тим більше кальцію може виділятись на те, щоб, бо це, розумієте, іони калію – це антиоксиданти. Коли у вас дуже велика кількість стресу, дуже велика кількість токсинів, кальцій виділяється для того, щоб очищати. І коли, наприклад, ви споживаєте молочні продукти, коли ви споживаєте там ще якісь продукти, вони навпаки можуть перешкоджати засвоєнню кальцію і ще будуть вимивати ваші кістки. Потім недалеко, не за горами, як то кажуть, проблеми з суглобами, після 30 особливо. Тим більше, якщо ви жінка, яка вже мала декілька родів. З тим потрібно бути обачним, добре? По кислотності завжди дивіться по призмі адекватності. Це дуже важливо. Тобто не кидайтеся на якісь гучні фрази, типу, от випий ложку соди, і там тебе все буде зашибісь. Я вам сьогодні пояснив, хто не бачив трансляцію спочатку, обов'язково передивіться. Ви маєте знати повністю все, щоб вами не маніпулювали. Розумієте, люди, яким продають курс, як правильно приймати соду, чи заливати собі там каву в кишківник заднім проходом, це, напевно, ну, люди, які щось знають в тому житті, я не хочу нічого говорити, просто ви маєте зрозуміти, як функціонує, тому що Бог чомусь зробив так, що ви їсте одним місцем, та? Якщо все-таки у вас є якісь токсини, так збільшіть виділення жовчі, допоможіть вашому шлунку, в подальшому шлунок допоможе кишківнику, а кишківник допоможе тонкій товстому, і у вас буде йти нормальний процес травлення. Ви забудете, що таке болюче газоутворення, ви собі зможете робити гарніші тміли, гарно відпочивати з друзями, з сім'єю, давати їм енергію. Добре? Домовилися? Поставте, будь ласка, лайк або стрілочку вгору, або коментар, якщо ви чуєте, якщо ви бачите, якщо все добре, як ви розумієте тему, як воно все проходить, поставте, будь ласка, щоб я бачив вашу підтримку. І зараз ми переходимо до наступного запитання. Якщо ви в темі, якщо вам подобається, якщо ви ловите, що я говорю, якщо ні, пишіть, будь ласка, коментар. Тепер, 40 нутрієнтів. Ростиславе, ви говорили про те, що потрібно нутрієнти. Давайте я вам поясню так. У нас немає складу. У нас немає складу для того, щоб зберігати нутрієнти. Немає, просто його немає. Є там печінковий, наприклад, накопичення маленьких кількості заліза. Печінкове накопичення заліза, особливо людей, які мають печінкове ожиріння, які розпухлі по всьому тілу, тобто які от розпухають в животі, вони, можна сказати, втрачають цей запас заліза. Цей склад заліза в них просто мінімальний. Наприклад, до мене нещодавно прийшли на консультацію дядько і його, я так розумію, племінниця. Вони обоє важили по 120 кг, це було 2,5 тижні тому. Вони вступили до мене на супровід на 3 місяці. Його звуть Хосе, а її звати Кармен. Їй 20 років, і вона важить 120 кг. Йому поза 40, 43 вроді, і він важить 120, теж 123, десь 121 приблизно. І коли, наприклад, я їм кажу, Хосе буде худнути швидше за Кармен. І вони такі, типу, Хосе, вау, супер, класно, та бомба. А вона, ну, ще маленька, 20 років, та вона ще ображається на такі якісь моменти, коли я говорю по факту. Вона думає, що я говорю просто, що Хосе там здоровіший чи ще щось, хоча в нього навпаки, в нього там печія, в нього асцит дуже сильний, заповнення, ну, водянка в організмі, та? Тобто через печінку проникає рідина, і вона наповнює повністю
зону живота вістрального жиру. Це проблема. І вона, значить, почала трішки ображатися. Вона почала ображатися, чому це він схудне швидше, а вона буде худнути повільніше. Я говорю по факту, тому що у вас є менструація і у вас є період, коли велика кількість мінералів буде втрачена. Багато хто каже, ну, добре, я залізо втрачу, але як інші мінерали? Ну, вибачте мене, в крові не лише залізо зберігається. Ну, тобто, циркулює і всі повністю мінерали циркулюють. І коли ми будемо втрачати з вами велику кількість мінералів, відновити цей потік можна буде його забезпечувати, можна буде перебирати норму, але все рівно ви не будете йти на рівень завищення, у вас все рівно буде йти спад. І в період 3-4 дні ви будете завжди втрачати, хоч це буде вас випереджати. Тобто чоловіків є своя перевага, та не лише в тому. Візьмемо також до уваги мізевий корсет жінок і чоловіків. Мізевий корсет – це після мозку основний, як то кажуть, пожирач наших калорій. Всі кажуть, я хочу, щоб в мене було 6 кубиків пресу чи 8 кубиків пресу, так? І вони гасять прес. Але прес – це маленький м'яз. Неважливо, що ви працюєте з пресом, чи ви працюєте з ногами, чи працюєте з спиною. Неважливо. Зрозумійте одне, що коли ви працюєте м'язами, великою групою м'язів, ви даєте більший стрес для організму, позитивний стрес, який в подальшому буде приносити вам, що? Правильно, такий круг замкнутий жирозпалення. І коли жінка, наприклад, має там м'язового корсету 35 кг, ну, наприклад, Кармен мала 50, а в нього було 65, на 15 кг більше. 1 кілограм м'язів, яку кількість може використати енергії? Колосально. Там може бути під час тренування на 50 кілокалорій більше. А таких 15 кілограм – 500-600 кілокалорій. І таким чином, людина, яка має більше м'язів, яка має більше чоловічих гормонів, а хто має більше чоловічих гормонів? Правильно, чоловіки. Вони втрачають більш швидше. Плюс є ще такий ліміт, який поставлений Богом, природою, Всесвітом, називайте як хочете. Що таке? Що це за ліміт? Ліміт, коли людина, чоловік і людина, жінка, ми з вами, от, чоловіки, починаємо худнути, для нас це не дає сильного стресу. Ми собі можемо дозволити схуднути, просушитися дуже легко. Для жінок це важче, тому що їхня функція – це дітородна функція, так? І відповідно для того, щоб зберегти життя собі та дитині, жінка в стресових ситуаціях, в критичних ситуаціях не може просто собі дозволити втрачати швидко вагу. І в ті моменти є певні гормони гальмування метаболізму. Саме зараз тому велика кількість проблем у жінок починається після вагітності з гіпофункції щитовидної залози, яка відповідає за метаболізм. Що таке щитовидна залоза і де вона знаходиться, ви, напевно, знаєте. Щитовидка знаходиться ось тут, вона виділяє гормон Т4. Спочатку гіпофізом виділяється ТТГ, ТТГшка б'є в щитовидку, виділяється Т4, Т4 називається, тому що там є 4 атоми йоду. Тому нам колись говорили, йод важливий. А я вам говорю, йод важливий, але не в таблетках. Йод в таблетках не важливий для вас. Органічний йод – так, в таблетках – ні. Потім, після того, як виділяється Т4, він попадає в кров і в печінці інактивовується разом з селеном. В Т3. Т3 – активна форма, метаболізм починає працювати. В чоловіка цей процес не загальмовується. У жінки, яка мають дітородну функцію, цей процес може бути загальмований. А коли загальмовується метаболізм, коли кишківник не так функціонує, коли перистатика не так активна, в жінки можуть бути там тривалі запори і тому подібне, це буде сприяти на зниження ваги, тобто саме час зниження ваги. Це дуже важливо. Привіт, Вікторія. Привіт всім, радий всіх бачити, з ким ще не вітався. Ось, давайте тоді зараз перейдемо до того, що є нутрієнти, які дуже важливі. От те, що я озвучив, йод, селен, залізо, сірка, марганець, вітаміни групи В, вітамін С. Ми маємо також розуміти, що є вітаміни жиророзчинні, А, Д, Е, К. Є велика кількість взагалі нутрієнтів, яку ми собі не можемо дозволити забезпечити. Ви мені скажете, ну, в принципі, ростик, як так? Наш організм, він ж такий адаптивний дуже. Чому це ми, такі от ідеальні створіння Божі, не маємо такої системи зберігання? Тому що ми є своєрідні люди, які маємо певні, ну, наприклад, жовчний міхур, так?
Багатьох тварин його немає, особливо в травоїдних. У нас він є. Коли ми споживаємо велику кількість жиру, та жир ми можемо споживати, наприклад, з горіхів, з авокадо. Я підозрюю те, що ми могли їх дістати. Наприклад, травоїдні, вони переважно ходять по землі, їм дуже важко дістати щось сильно жирне. Та? Це моя така думка. Ось, а ми могли би з вами дістати, поїсти собі авокадо, поїсти горішки, ось мигдалик і тому подібне. Дістати, доколупати. Відповідно, коли ми з'їмо багато, не трапимо на дерево, нам потрібна жовч великій концентрації. І от якраз цей момент я підозрюю, що жовчний міхур потрібен. Якби ми сиділи лише на одній траві, та, або дехто говорить, нам потрібна жовч, щоб їсти сало. Ну, я не знаю. Я не знаю, скільки це правда. Кожен приймає своє рішення, рішення етики. Я вже досить таки давно не їм м'ясо, якщо брати по прямій. Та? Я деколи вмикаю на читмілах споживання риби або там якогось м'ясного продукту, але дуже рідко. Вже близько півтора роки я не їм ні м'ясних продуктів, ні молочних продуктів, каву п'ю без кофеїну. Ну, відповідно, як живу як кролик на огірках та моркві. Ось. І в нас, відповідно, немає такого складу, ви скажете, от, де зберігаються всі мінерали, я скажу, ні, немає. Тому що ми з вами можемо їх забезпечити легко. Ми можемо з'їсти, наприклад, навіть одну порцію великої їжі на 700-800 грам. І на цілий день ми вже будемо ситі. Тоді класно практикувати, знаєте що, періодичне голодування. Привіт, Вікторія. Так, ефір буде у записі, буде на Ютубі, буде в Інстаграмі, буде в Фейсбуці. Дай Бог, щоб не перервало зараз. То в мене, знаєте, деколи накаркаю, я потім все вибію. Так що дякую, сестричок. Так, про що я він говорив? Ага. Ось, немає такого складу. Для дуже важливих мінералів є. Наприклад, в печінці зберігається якраз залізо для того, щоб ми могли його швидко відновити. Тому що без кисню ми довго не протягнемо. Ви знаєте, для чого залізо використовується, еритроцити. Вони, як то кажуть, залізом причіпляють кисень і транспортують. Пах, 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 пах. Ну, тобто ми забезпечені. Якщо цього не буде, без кисню ми помремо. Такі от ургенти ситуації, як кажуть іспанці, та? Такі необхідні, вони використовуються в нашому організмі дуже так прикольно. Ви скажете, добре, але як ж інші вітаміни, чому вони не зберігаються? І що буде, як я не буду їсти, наприклад, вітаміну С, ну що буде зі мною? Я ж не помру. А хто вам сказав, що ви будете жити повноцінно без вітаміну С? Подивіться на моряків, які їздили, які ходили в плавання, так, як то правильно говорять моряки, блін, потім ще мене будуть виправляти. Ходили в плавання, і в них була недостатність саме овочів, в них була недостатність фруктів. І що вони відчували тоді? Вони відчували випадіння зубів, вони відчували сильну втому. Бо вітамін С – це сильний антиоксидант. І без нього теж не буде добре працювати організм. Вони просто падали обесилені. Хоча вони їли все, в них там був рис, риба і тому подібне, але не вистачало просто вітаміну С. Відповідно, ми можемо зробити висновок, що аскорбін... Дехто мені каже, я буду приймати аскорбінку 1 грам, бо один лікар мені сказав, що це дуже важливо і допомагає проти раку. Я не знаю. Я тільки знаю одне, що аскорбінова кислота, яку ми будемо споживати з вами з бутилки, з баночки, яка перевищує 100 міліграм, це є штучний продукт, який ви просто уявіть собі, береться з кукурудзи, і там додається ще якийсь елемент сірки. Тобто, вітамін С – це розгалуження. І одна з тих розгалужень – це ось аскорбінка, аскорбінова кислота. Одне з розгалужень. І ми якби беремо це одне з розгалужень, п'ємо його як вітамін С і забезпечуємо свій організм. Вау, круто, поплескали. Я раніше прописував учасникам клубу вітамінку С, бо сам її приймав. Я тверезо це вірю. Я пам'ятаю в Іспанії, коли ми замовляли посилку з України, я кажу, так, що мені замовити? Я так хотів щось замовити таке добре, що я до нього звик, так? І в мене так вітамін С вже закінчився. Навіть коли сюди їхав, я з собою закупив вітаміну С, цукрозамінники. Та, я бачив все під іншою призмою. Але коли я пройшов сертифікацію, я різко позабирав це. В Європі вже давно про це знали. В нашому українському ринку, СНГ-ринку, це настільки зараз заржавіло, нам просувають, протикають в голову інформацію, масова інформація, яка йде через Facebook рекламу, через аптеки, з уст в уста, тобто газети. Всі нам рекомендують фітнес-життя з вітаміном С або з різними добавками, БАДами.
Зупиніться. Ваш організм цього не потребує. Все, що перероблено, все, що торкалася рука людини, значить, там є десь косяки. Все, що створено природою, в тому моменті, якщо ви гарно поєднаєте, з'єднаєте всі нутрієнти. Наприклад, 40 нутрієнтів. 40. 20 амінокислот, далі 13 вітамінів, ну і пішли ще мінерали. Важливі, необхідні. Там більше, звісно, але близько 40 і навіть більше трішки. 40 необхідно давати кожного дня нутрієнтів в ваш організм. І дехто мені каже, я буду переходити на періодичне голодування. Я деколи хочу засміятись, кажу, добре, а ви до нього готові? До цього періодичного голодування? От скажіть мені чесно, ви готові до нього? Ну, знаєш, я не знаю, чи я наважуся, але я відчуваю, що в мене буде сила. Я відчуваю, що я впораюсь. Я кажу, ви, можливо, відчуваєте, що впоратись? Можливо, у вас дуже прикольна сила духу, сила волі, але ваше тіло, воно впорається без відповідних мінералів, тому що, наскільки я поспілкуючись з людиною, бачу, як вона розбирається в мінералах, як вона розбирається в вітамінах, антиоксидантах, які просто важливі для її тіла. Вона хоче перейти на харчування з періодизацією, їсти одне м'ясо, канцерогенне, з великою кількістю ДНК, щоб ви розуміли, чому, наприклад, я зараз деколи дивлюсь осторонь на м'ясні продукти. Тому що там є мертві клітини, які наше тіло очищає в нашому ж організмі з допомогою нуклеази. Це такий фермент нуклеази, яка вбиває старі клітини, як то кажуть, їх розбирає. Там от ДНК, РНК, воно вбивається лише нуклеазою. І відповідно, коли ми їмо інші, чужі такі, як то кажуть, клітинки, нам потрібно більше ферменту нуклеази, більше запальних процесів в організмі, більше запорів в людини, більше проблем, тому що це неповноцінно. Тобто там немає клітковини і м'яса. Забудьте, що в м'ясі клітковина. Як хто мені говорить, Ростиславе, в м'ясі є клітковина. Вибачте, де ви це знайшли? Забудьте, ніхто не буде вам говорити, що в м'ясі є клітковина з розумних, адекватних людей, які піклуються про ваше здоров'я. Якщо я, наприклад, буду вам щось таке говорити, я маю мати на це основу. Те, що ви зараз чуєте, я це все пройшов з моїми учасниками клубу. Вперше я провів це на собі, потім з учасниками клубу. Те, що я вам говорю, що цукор в крові піднімається під час хвороби і нормалізується, коли стан тіла нормальний, значить, я це перевірив на собі і на своїх учасниках. Як я говорю, що печінка потребує допомоги, і ми це робили неодноразово з учасниками, значить, ми це робили. Ми допомагали печінці. Ми позбавлялися прищів, сухості шкіри, газоутворень, болів в шлунку. Тобто, це все, що я вам говорю, це все перевірено, це все факти. Але люди, які просто беруть собі, відкривають свій YouTube або Instagram і починають гасити інформацію, не провівши ні разу жодного дослідження, хоча б в собі, в переконанні якогось досвіду, і діляться з вами цією інформацією, будьте дуже обережні. Будьте дуже обережні, добре? Так, давайте зараз будемо вже ще 17 хвилин. Переходьте до наступного запитання. Проблема випухлий живіт та збій травлення. Це не проблема. Випухлий живіт – це не проблема. Це ситуація, яка виникла. Проблема – це тоді, коли вам лікар скаже, у вас це розпечінки. От тоді вже, коли є рубцева тканина, коли не функціонує печінка, коли, можна сказати, тканини повідмирали, оце проблема. У мене були учасники Бажовщиного Міхура, вони чули від лікарів, от, Віктор, якщо ви будете дивитися цю трансляцію, ви мене згадаєте. Він приходить і каже, Ростислава, я не знаю, що робити. Мені жовч не виділили, у мене були камені, я не знаю. Мені лікарі заборонили худнути, і я вже і тренуватись не можу, бо в нього меніск видалили, щоб розуміли, меніск – це такий амортизатор в коліні. Ось. Він прийшов з опущеними руками, він не вірив в те, що він зможе це зробити. Він не вірив. Жодного слова підтримки самого себе я не бачив у його словах. Оце проблема. Ми з ним досягнули результат, мінус 20 кілограм, він вийшов з клубу, все було класно, стабільно, відрядження, сім'я, читміли, тобто він все робив. Просто є певна стратегія. Андрій Дедзюра запитує, як виглядає періодичний голод. Давайте тоді я відхилюсь трішки запитання, яке тут є, про випухлий живіт. Дивіться, періодичний голод – це коли люди беруть паузу. Ну, тобто це інтервальне голодування називається. 8 годин, 16 годин –
Ось, я говорю про те, що багато людей не враховують, що мінерали, які необхідні, вони йдуть на періодичне голодування, але організм не забезпечує тим, що необхідно. Наприклад, у вас буде недостатність йоду, і ви будете на періодичному голодуванні буксувати. Ви не будете ні худнути, ні набрати м'язів. У вас буде просто незасвоєння, тому що, по-перше, у вас знизиться метаболізм. По-друге, є шанси, що на періодичному голодуванні ви будете вмикати. Є шанси, це не гарантія, що ви будете вмикати глюконеогенез печінкою. В кращому випадку це буде перетворення жирів в глюкозу. Якщо це буде білок в глюкозу, амінокислоти, ви будете втрачати м'язи. Особливо це стосується людей, які мають багато стресу. І вони ще вмикають періодичне голодування. Тут дуже тонка грань. Дуже тонка грань. Сподіваюсь, відповів на ваше запитання. Кожен третій... так, проблема випухлий живіт та збій травлення. Випухлий живіт – це асцит. Скоріше за все, водянка. Коли ви щупаєте себе тут і відчуваєте, що просто така розпухлість в животі, така твердість там. Таке враження, що там хтось там заліз і сидить. І так відпирається. Це називається асцит, і з тим боротись не потрібно. Треба допомогти організму, в першу чергу печінці. Їжте більше гірких овочів, тобто долучайте чесник, цибулю, порей, долучайте це все в адекватних формах. Тобто не обов'язково з'їсти там тонну чесника, та? Бо там в чеснику, до речі, є сірка, і велика кількість елементів, які допомагають. Вітаміни групи Б потрібно допомагати печінці ними, але в органічній формі шукайте їх, будь ласка. Та? Зменшіть навантаження білку, зменшіть жири, неадекватні жири, мається на увазі, типу смальцю, ляної олії, оливкової і тому подібного. Тобто є стратегії, як потрібно діяти. Та? Ваша печінка – це хімічна лабораторія, яка допомагає, яка створює білки, яка утилізує гормони кортизол і естроген. Багато жінок, які мали колись естрогенове ожиріння, коли в них були сильні бедра, через деякий час виснаження печінки починають жирніти по всьому тілу. Тобто їх отак просто роздуває по всьому тілу. В подальшому виснажується щитовидка, і вони якби отримують щитовидний тип накопичення жиру. І втрачають м'язи на ногах. Це називається наднирникове печінкове ожиріння. От ті моменти найважливіше от відслідкувати, коли ви починаєте вже бачити, що ваша молодість, жирова молодість, як то кажуть, бедрова, починає зникати, ноги стають такими худенькими, взагалі сили немає, все таке трухляве. Всі моменти потрібно зайнятися вашою печінкою. Ви бачите висипку, бачите постійно великий біло-жовтий налід на язику, ви бачите прищі повністю такі маленькі-маленькі великі кількості, сухі лікті, наприклад, коли тут все таке біле, а коли вже почорніння, та, то там вже преддіабет. Треба дивитись дуже уважно. П'ятки сухі, дуже сильний запах ніг, коли ви походили. Взагалі запах з роту, запах людини самої, коли ви, наприклад, спілкуєтесь з людиною, яка трішки там товстіше за 120 кілограм, і в неї сильний асцит, тобто випухлий живіт, ви знаєте добре, який запах ці люди мають. Це специфічний запах. І тут говорять про те, що токсини, які б мала утилізовувати печінка, вона це не може, вона їх виганяє через пори. Це не є критична ситуація, але це вже виснаження печінки, і треба хоча б піти на УЗІ подивити, що і як взагалі там ситуація з вашими органами, як все відображається, та? Тому що ультразвук, він не такий шкідливий, наприклад, як інші типи досліджень. Добренько, давайте тоді так. У мене ще залишилось 11 хвилин, добре. Два запитання. Я думаю, з випухлим животом та проблемами травлення ми вже розібралися. Як мене чути, будь ласка? Як тема? Розумієте мене? Ловите тему? Поставте, будь ласка, плюсики, сердечка, лайки. Для мене це буде зараз важливий аргумент від вас. Якщо ви в темі, я продовжую в такому ж руслі. Добре? Кожен третій преддіабет. Як це впливає з часом? Те, що я говорив, кожен третій зараз в Іспанії має преддіабет. Кожен третій має преддіабет. І що це говорить? Високий цукор, наприклад, в крові, так? Він впливає на велику кількість факторів. У вас буде швидше старіти шкіра, ви будете втрачати еластичні шкіри, у вас буде йти більше запальних процесів. У нас, наприклад, є ендотелій і епітелій. От ендотелій, наприклад, він покривається на судинах, артеріях. І цей ендотелій, він може бути дуже легко зруйнований. І той ендотелій ще покриває глікокалекс. Глікокалекс – це така плівка захисна, такий шар клітин, який, наприклад, при запальних процесах він деактивовується, і імунні клітини легко проникають в ендотелій. Ось, ендотелій сам по собі теж, він дуже такий щільний, він не пропускає. Але коли людина має завищений цукор постійно,
В подальшому це впливає на те, що печінка не може утилізовувати холестерин, ліпідопротеїн низької щільності, тобто поганий холестерин, який вже якби використаний, який мав бути утилізований, він далі циркулює в крові, починається робити бляшки, починає йти своєрідний такий процес глікірування, тобто глікування, як не знаю, як це перевести з російської, з іспанської. Глікірування – це коли є білок, білки починають набирати іншу форму. Наприклад, білок – це, щоб ви розуміли, РНК будує певну структуру білків. І кожен білок щось робить, рухається, переносить, в нього є свої форми. І коли, наприклад, великий концентрат глюкози постійно, та, інсулін не може справитися, інсулін – це, до речі, теж білок, починається такий момент, що витягується і трішки закручується по-інакшому, оце глікірування відбувається, та прилипає глюкоза до білка, і вже той білок стає нефункціональний. Відповідно, накопичення, як то кажуть, таких збій білків і Альцгеймер, тому подібні хвороби, як то кажуть, нас вже з вами чекають. Ми маємо це з вами розуміти, що високий цукор в крові – навантаження на нирки, тому що кажуть, хоч перевірити, чи тебе є предіабет, піди попійся і подивись, мухи сідають на сечу. Та? Ось, колись так давно, ну, медики перевіряли, насправді, чи цукор високий, чи невисокий. На вашому місці я би також перевірив, коли ви з'їдаєте багато, наприклад, якоїсь кремованої їжі, такого щось, що швидко піднімає цукор, або п'єте велику кількість кока-коли, подивіться, чи спрага виникає в моменті. Чи йде, наприклад, похід в туалет швидкий, тобто ви от попили воду, та? Зразу в туалет пішли. Слідкуйте за кольором сечі, тобто перевіряйте хоча б глюкозу раз в півроку. Якщо все-таки перевірили глюкозу, вона завищена, там перевищує 6 мілімоль на літр, тоді здайте індекс НОМА. Подивіться глікірований гемоглобін. Оце саме, що я говорив, глікування. Та? Глікірований гемоглобін – це коли до еритроциту, який живе 120 днів, прилипає глюкоза, і вона якби показує, в якій кількості. Наскільки все критично. Ось десь так. Добре. Тому кожен третій з преддіабетом – це факт, і тут потрібно нам з вами розуміти, щоб ми не потрапляли в цю пастку. Добре? Тобто, як можна схуднути за тиждень на 3 кілограми? Перед трансляцією мені написала одна жіночка. Якщо ви худа жіночка, 1,70 м, і у вас, наприклад, відсоток жиру хоча б 18, і ви хочете позбутись 3 кілограм, у вас немає проблем з лімфатичною системою, тобто у вас немає набряків, ви це можете зробити лише за рахунок того, що розтягнути час. В тиждень у вас є показник 700 грам жиру, який ви можете скидувати. Це буде жир. Тому що якщо б у вас була водянка, якщо б ви мали більшу вагу, якщо у вас була розхитана лімфатична система, можна би було просто легко долучити більше калію. Будь ласка, тихенько. Долучити більше калію, і коли ви долучили більше калію, ви допомагаєте організму зводити рідину, виводити, яка накопичується натрієм, коли велику соль, кількість солі їсте. Тому схуднути на 3 кілограми – це настільки проїжджене запитання, настільки воно вже банальне, але дуже класно, щоб ви це зрозуміли і забезпечили свій організм всім необхідним. І розраховували на адекватне спалення м'язів, добре? Тому що неадекватне, точніше, спалення жиру, а не м'язів, добре? Тому що неадекватне призводить до спалення м'язів. Нам потрібно завжди поважати м'язи, тому що м'язи – це ваша молодість, це ваш колаген, це утворення вашого кюензим Q10, це ваша от молода шкіра, енергія, коли ви ділитесь з людьми тим, чим ви можете поділитися. Знаєте, як то кажуть, коли немає чогось людини, вона тим не може поділитися. А от то, що в неї є великій кількості, вона може. Я говорю про енергію, яку ви можете накопичувати. Харчування має поважати ваше тіло. Не виснажувати, поважати. Ви маєте відчувати кожного дня більше енергії від вашого тіла. Кожного дня тою енергією можете ділитися іншими, ставити їх на правильний шлях, допомагати, тому що саме в тобі, друже, є сила, яка буде піднімати інших, яка буде ламати стереотипи неадекватності, яких зараз навалом інформація нам продають БАДи, вітаміни, шлакопродукти, вони руйнують нас. В більшості випадків вони навіть не доведені медицини. Особливо негативні БАДи, які допомагають зливати воду, які мають собі мочегонку, які мають собі нейромедіаторні, розумієте? Вони впливають на вашу свідомість, вони заспокоюють вас, дають вам гамк, тобто заспокійли ви в БАД. Бо БАДи ніхто не перевіряє як медикаменти, це неадекватність.
ваше тіло, ваша їжа, це ваша опора, ваша фортеця. І з тої фортеці, коли ви будете йти сильніші, ви будете більше людей залучати, будувати більше поселення біля себе, більше фортець, більша сила. І ті тоді вже великі так звані організації будуть відходити на інший план. Або вони будуть міняти свою стратегію, поважати нас як людей, продавати нам не те, що ми якби хочемо швидко схуднути, швидко там отримати результат, а продавати нам те, що ми адекватно сприймемо. Дуже легко продати пігулки від схуднення, да? І, наприклад, людині прийти до мене на консультацію до нутриціолога, так, до дієтолога. І до мене люди, коли приходять, вони кажуть, що вони вже все перепробували. І вже пізно. Тобто вони вже все настільки збито в організмі. Але є люди, які нічого не пробували, вони закривають очі, довіряють мені. Вони приходять, Ростислава, я не знаю, але я нічого не робив. Я ожиріння маю 100 кілограм, в мене ріст 1,60 м, і я в шоці. Тобто я хочу вирішити це питання, все. Допоможіть мені. Ось таким людям, насправді, дуже легко допомогти. А ті, хто все пробують, тестують, марафони, срафони, вони їдять БАДи, вони їдять вітаміни, вони себе руйнують, заганяють в коло. Тому, в першу чергу, повага до їжі. В цьому вебінарі я розказав, як саме себе поважати. Як поважати їжу, як давати собі енергію, які важливі моменти ви маєте знати. Я це буду повторяти, не знаю, чи до кінця свого життя, але я це буду повторяти. Тому що це важливо. Це важливо знати кожному. Ось, якщо ви зараз відчули, що прийшов якийсь інсайт, як діяти, якщо ця інформація стала для вас цінною, поділіться, будь ласка, з ближніми людьми, які вас оточують. Зробіть силу, такий круг сили, тому що якщо ви будете лише одні, не буде поруч з вами людини, яка буде схожої думки, значить ви скоро можете просісти. Поширте цій людині, яка з вами, дійте з нею в синергії, рухайте з нею в синергії. Ось, для мене це буде теж дуже цінно, якщо хтось від вас буде писати запитання, цікавитися. Я буду нові трансляції проводити і давати нові імпульси для вас. Тому що ми створюємо таке коло, знаєте, свідомих людей. Медитація – це добре. Відчуття задоволення життям – це добре. Візуалізація – це добре. Але людина, яка не відчуває здоров'я всередині в тілі, вона не може повноцінно насолоджуватись життям. І коли я отримую від людей інформацію, Ростиславе, я дивлюся ваші відео в Ютубі, я дивлюся ваші вебінари, і знаєте, я стаю енергійнішою людиною, мене повертається 20-річна енергія. Я худну, я втрачаю жир, в мене стають естетичні м'язи, вони мені кидають фото. І це мене надихає, тому що тоді вони можуть медитувати. Уявіть собі, наскільки тоді потужна буде енергія, наскільки тоді люди взриваються, все, підрив буде шалений. Я дуже дякую, що ви прийшли на цей ефір. Для мене, як ні для кого іншого, це дуже цінно, тому що я тепер розумію, нехай там подивилося нас людей 30-35, небагато, але хоч вже декілька людей будуть знати і дублювати цю інформацію. В подальшому в записі це відео теж будуть дивитися і дублювати. Свідомість в наші голови прийде лише тоді, коли ми вчимося. Як казав Ейнштейн, навчання повинно бути захоплюючим, і ми маємо передавати ці знання. Якщо ми їх не передаємо, значить це навчання засає в нас, і воно залишиться з нами. Ось так. Я дуже дякую вам, що ви були на цій трансляції. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, поширюйте собі на стінку, щоб інші люди надихались. Ось, буду вам дуже вдячний за фідбек. Якщо у вас є запитання на нові трансляції, ви знаєте, куди мені писати, в Фейсбуці, Інстаграмі. Запитання, які у вас є, пишіть обов'язково. Завжди відкритий для вас. Є запитання, на які я відповідати не буду. Це по особистих якихось, наприклад, причинах. Там ви мене питаєте, що я роблю. Дивіться мої сторіс. Я там розповідаю про життя в більшості випадків. Я допомагаю лише по фітнес-питаннях, по дієтології, по моїй професії. Так що дуже вам дякую, що були. Якщо вам сподобався вебінар, ставте палець вгору. Покажіть лайки, сердечка, щоб я знав, що ви в темі, що вам сподобалось, щоб робити більше такого контенту. Інстаграм, папа. Так, дякую, Ютуб, дякую, що були зі мною, дякую, Фейсбук. Муа! Дуже вас всіх люблю. І гарного вам дня. Дякую за лайки, дякую за підтримку.